У Китаї масово зростає кількість хворих на смертельний коронавірус. Нагадаю, перший випадок вже підозрюють і в Україні. Є інфіковані також у Європі. Небезпечну хворобу виявили у Франції. Усі останні дані про поширення так званого вірусу Уханя у сюжеті Тетяни Логунової. Двоє хворих у Парижі, ще один в Бордо. Про перших інфікованих новим коронавірусом у Франції журналістам повідомила особисто міністерка охорони здоров'я країни. І додала, усі троє занедужали після повернення з Китаю. Зараз хворі знаходяться в лікарнях, вони ізольовані від інших пацієнтів. Усіх людей, з якими вони спілкувалися, перевіряють медики. Так, у нас є перші випадки зараження в Європі. Можливо, це пов'язано з тим, що ми швидко розробили тести, які дозволяють діагностувати захворювання. Зараз дуже важливо зупинити поширення вірусу. Ми повинні встановити, з ким контактували пацієнти, поговорити з цими людьми і порадити їм поки що залишатися вдома. Там, де вірус, там і паніка. У французьких аптеках розкуповують захисні маски. З самого ранку беруть. Дуже багато покупців хочуть придбати маски. Одні купують одразу, інші приходять за консультацією. Я намагаюся слідкувати за новинами і не надто хвилюватися. У мене вдома є маски, тож я прийшла спитати, чи вони достатньо надійні або ж потрібно купити інші. Крім Франції, коронавірус вже зафіксували у США, Таїланді, Японії, Південній Кореї, Непалі, В'єтнамі, Сингапурі та Австралії. Найдраматичніша ситуація, звісно, у Китаї. За останніми даними, там захворіли майже 1500 людей. Вірус вже забрав життя більше 40 осіб. Щоб зупинити вірус, влада Китаю вдається до безпрецедентних заходів. У фактичній ізоляції 18 міст країни. У цій зоні карантину проживають 56 мільйонів людей. З цими містами припинено будь-яке транспортне сполучення. Спробувати виїхати за межі можна тільки на власному авто. Втім, усіх водіїв і пасажирів контролюють на так званих санітарних кордонах. Перевіряють температуру тіла і в разі найменшої підозри негайно госпіталізують. Схожі перевірки від сьогодні проводять на всій території країни. Влада дала доручення встановити на всіх вокзалах, станціях метро і в аеропортах мобільні системи виміру температури тіла. Під керівництвом нашої центральної влади, разом з об'єднаними серцями китайського народу, завдяки профілактичним заходам і ефективному лікуванню, ми можемо йти вперед. Ми обов'язково переможемо у боротьбі з вірусом. До міста Ухань, де хворих найбільше, відрядили військових медиків. Вони допоможуть місцевим лікарям взяти під контроль епідемію хвороби. У місті вже рекордними темпами будують новий госпіталь, розрахований на 1000 пацієнтів. Відкрити його планують 3 лютого. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».